Слава Ісусу Христу! Дорогі жителі нашого міста, вже 46-й рік, як є така чудова можливість жити в тому місті, яке, можна сказати, повстало на голому піску. Ідуть десятиліття, і народжується покоління, розбудовується місто. Хочеться побажати, щоб в цьому місті завжди був мир, щоб тут всім гарно жилося і працювалося. Не один рік наше місто було найбагатшим по заробітній платі по всій Україні, щоб воно не втрачало тих позицій, щоб мир і злагода настали в нашій країні, бо і це впливає на розвиток нашого міста. Хочу сьогодні привітати всіх владу, жителів нашого міста з святом. Побажати всім нам здоров'я, миру, злагоди і Божого благословення. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за владикою Отця нашого, блаженнішого Епіфанія, митрополита Київської всієї України і владику нашого високопреосвященнішого архієпископа Іларіона і за все у Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Господи, помилуй. Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, за вітання, прощення і відпущення гріхів, рабів Божих, всіх мешканців нашого міста, і щоб Господь Бог помилував їх. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за всю братію і за всіх християн. Господи, помилуй, Господи, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що на морі далеко. Будь милостив до наших гріхів, помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог, і ми тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої у покорі сердець наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу, подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну і наше місто, долю та щастя їм дай, премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай,
Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдів, сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги потребують. З'єднай усіх нас в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішою теровими, незрівняно славніше від серафимів, що безіскіння Бога слова породила дійсно Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, святиславних всехвальних апостолів, святих отців, які ми ані всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Амінь. Благодійне і мирне життя подай, Господи, всій нашій громаді, жителям нашого міста, всім гостям і збережи їх на многі благі літа. Многі літа, многі літа, многі літа, многі літа. Всім Божого благословення і гарного святкування!